1 075 000. Таким накладом випущена нова марка, присвячена Службі безпеки України. Про це кореспондентам Суспільного розповів керівник Миколаївської та Херсонської дирекції «Укрпошти» Єгор Косоруков. Для презентації та спецпогашення нового поштового набору обрали символічне місце – село Посадпокровське, розташоване на адміністративному кордоні двох областей. До участі у процедурі спецпогашення запросили Єгора Косорукова та керівників управлінь Служби безпеки України Миколаївщини і Херсонщини. Служба безпеки України – це безпека держави, безпека народу. Тому нехай ця марка стане символом сили, безпеки та незламності. Я хочу побажати «Укрпошті» найскоріший термін випустити марку нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дуже символічним є погашення цієї марки, презентованої сьогодні «Укрпоштою», саме на кордоні двох незламних областей півдня. Херсонщина, яка потерпала від окупації і надалі продовжує перебувати під обстрілами, а також Миколаївщина, яка стала тим щитом, завдяки якому трималась і тримається оборона нашого півдня. Подробиці щодо оздоблення і символічності поштового набору під час процедури оголосив начальник відділу поштових послуг Миколаївської дирекції «Укрпошти» Дмитро Маляс. Марка «Служба безпеки України» та поштовий набір стали третім і останнім у серії «Слава силам оборони і безпеки України». Марки воєнного часу, які випускає «Укрпошта», не перестають викликати ажіотаж та непідробний інтерес. Адже вони – один із культурних образів цієї великої війни. Це інструмент, яким Україна звертається до наших громадян, до світової спільноти і беззаперечно апелює до ворога. За процедурою учасники спецпогашення мають поставити свої підписи на конвертах та проштампувати їх. Цей захід став єдиним в Україні, на якому ставилися одразу два штемпелі – двох обласних управлінь СБУ. Ігор Косоруков запросив долучитися до цього процесу бійців спецпідрозділів СБУ «Альфа» Херсонської та Миколаївської областей. Керівник Миколаївської і Херсонської дирекції «Укрпошти» анонсував наступну презентацію нової поштової продукції, що, за його словами, має відбутися найближчими тижнями. Наступний випуск – це наша мрія про отримання нами від наших іноземних партнерів F-16. Федір Бондар, Суспільне новини, Херсонщина.